Кафе, де найпочесніші відвідувачі собаки, відкрили у Нью-Йорку. Там не лише можна випити кави і перекусити зі своїм улюбленцем, а й знайти собі друга. На нових господарів у закладі чекають і безпритульні песики. Чи є попит на сервіс і хто придумав таку кав'ярню, розповість Ірина Борсук. Тут із них не зводять очей, не відривають рук від лап і вух і ніжно обіймають. Знайомтеся, це Мері, вона любить масажі та релакс. У цьому кафе пси – найпочесніші відвідувачі. Для них окрема кухня і меню, волонтери приводять собаки з притулків, щоб знайти їм власників. А ті, в кого пес уже є, можуть взяти його з собою, щоб не залишати мерзнути за дверима. Я і мій тато обожнюємо і собак, і каву, тому і спробували відкрити кафе, де ці два поняття об'єднуються. Погодьтеся, часто людина йде зустрічатися з друзями або колегами, а пес нудьгує вдома. У нас ви можете залишити пса, як у дитячій кімнаті. Тут дбають про усіх чотирилапих, навіть найкрихітніших. Це її перша зима. Ми звикаємо до холоду. І, звісно, добре, що є місце, куди можна всією родиною прийти, де є їжа і всі зручності. І судячи із задоволених мордочок відвідувачів, їм сервіс теж подобається. Схожі кафе є, наприклад, в Японії, але там інші правила. Так, можна, сидячи на підлозі, пити каву в компанії тварин. Ми хотіли не просто розважати людей, але й передусім знайти новий дім для безпритульних тварин. Вхід до кафе безкоштовний, люди часто приносять корм і аксесуари з собою, щоб поділитися з іншими. Собакам, як і нам, коли ми ходимо на роботу, потрібно бути в соціумі. Їм не хочеться сидіти у квартирі. У цьому кафе можна одночасно і працювати, і насолоджуватися компанією мого найкращого друга. Ірина Борсук, НТН.